Доброго дня всім. Мене звуть Скавронська Лариса Іванівна. Я керівник гуртка початкового технічного моделювання комунального позашкільного навчального закладу станції юних техніків Дніпровської міської ради. Сьогодні я пропоную вам майстер-клас по виготовленню іграшки «Антистрес». Для роботи нам потрібні наступні матеріали. Кольоровий офісний папір, клей, карандаш і ножиці. Починаємо працювати. Беремо один аркуш паперу і з прямокутника робимо квадрат. Робимо гарні згини і відрізаємо решту, яка нам не потрібна. З цього квадрату треба зробити ще 4 квадрати. Робимо згин на 2 прямокутники. Розгортаємо і знову робимо згин. І розрізаємо на 4 частини. Те ж саме ми робимо і з цим аркушем паперу. Приступаємо до роботи. Беремо один аркуш паперу. У нас вже згин по діагоналі один є. Тепер ми робимо згин по іншій діагоналі квадрата. Тут треба чітко дотримувати, щоб кінці сходились в одному місці. Далі беремо кут квадрата і дотягуємо його до серединки перетину, до центру. Так робимо зі всіми кутами. Так. Цей етап ми зробили. Далі розгортаємо нашу заготовку. І тепер кінчик кута ми доводимо до цієї середньої лінії. Ось так. З усіх боків. І робимо ще один згин всередину. Ось у нас вийшла така заготовка. Перевертаємо її. І знову кінчик кута дотягуємо до серединки. Робимо гарні згини. Ще. Перевертаємо. Ось у нас така вийшла деталь. Потім ми робимо згин такий додатковий. І піднімаємо наші кінчики ось так. А серединку всередину заглиблюємо з однієї сторони. Точно так же робимо з цієї сторони. Ось така у нас вийде заготовочка у вигляді сердечка. Робимо гарні згини. Ось така заготовка. Це у нас одна тільки деталь. Далі те ж саме ми робимо
синім квадратом. У нас треба зробити 4 жовтих заготовки і 4 синіх. А далі ми приступаємо до зборки. Для цього ми беремо одну деталь, жовту, намащуємо клеєм і склеїмо з синьою заготовкою. Вирівнюємо. І чередуємо. Далі у нас іде жовтий колір. Всього потрібно 8 модулів. Даємо висохнути клею. І потім нам треба все це з'єднати. Наша робота готова. Дякую за увагу.